У роки війни Україна втратила від 8 до 10 мільйонів громадян. Такою ціною нам далася перемога над нацизмом. Володимир Доля серед ветеранів, які виборювали омріяну перемогу. На його грудях чимала кількість нагород. Учасника війни – ордени за службу Батьківщині та Богдана Хмельницького. Як він розповідає, війну побачив у 15 років. День, коли отримав поранення в голову, забути неможливо. В 43-му році ми приймали участь і, ну, як вам сказати, боротьба з остатками німецьких військ, що фронт пройшов, а там підрозділи остались. От ми їх винищували. І там я одержав гранатний, в общем, поранення в голову. Ну, вижив. Покласти квіти до могил ветеранів прийшло багато людей. Це і родичі загиблих, і просто пересічні містяни, які так намагаються подякувати полеглим воїнам за їх героїзм. Отець воював майже 7 років був, ушов як в армію, попав в фінську, пройшов фінську, а потім пройшов отечественну, і сьогодні у нього день народження було б, йому 98 років було б. Ну, я кожен рік прихожу. Тут навіть є фамілія, схожа на його, ну, прихожу, віддаю дань уваження. Це свято перемоги над нацистами. Це найголовніше, що нема, як кажуть, тої чорної чуми, яка була над світом. Це найголовніше. Після покладання квітів пам'ять загиблих вшановують пострілами почесної варти під час гімну України. Ті, хто бачив війну, бажають тільки миру. Дай Бог, щоб не було війни, і все. Ось це головне.